I am talking to people around the world. Let's pray for Ukraine every day and every night. Я молюсь за Україну. В цій підступній війні, Боже, даруй силу, щоби встояти в безкінечному вогні, стоячи на колінах, в нашого Бога молю. Ти бережи Україну, ти бережи Україну і благослови Україну мою. Шануючи пам'ять загиблих в кровопролитному бою за волю і свободу України, я свічу запалю. Стоячи на колінах, у нашого Бога молю, ти бережи Україну, бережи Україну і благослови. Україну мою, я молюсь за Україну, бо вірю, надіюсь і люблю. Я молюсь за Україну і мирного неба, у Бога прошу.